Країна залізної волі. 24 серпня Україна відзначає 31-ту річницю проголошення своєї незалежності. З нагоди історичної дати в Кропивницькому відбулися святкові урочистості. Доєдналися до них близько сотні людей. Містяни встелили квітами пам'ятник Тарасу Шевченку. Тоді гуртом виконали державний гімн та декламували поезії українських класиків. Після чого почесні відзнаки вручили військовим, волонтерам, рятувальникам, лікарям та звичайним трударям, які працюють на благо України. Учасники урочистостей переконані, жага до незалежності закладена в ДНК української нації і кров'ю за неї заплатило не одне покоління українців. Тому і сьогодні право на свободу України захищатимуть до остаточної перемоги над окупантами.